Державний символ – кіборг Олександр Мусулега привіз з передової. На честь Дня пам'яті захисників Донецького аеропорту історичний експонат передає Олександрійському музейному центру. Кіборгами можна вважати любого того, хто заїжджав на техніки, завозив людей. То, що ми саме більше переживали, ну, туди і заходили це шаладно. Там от були, потім, коли назад виїжджали, і хрестилися, за Бога всі споминали. Тому що от будь 20 суток пекла, щоб тебе спалили в машині. Що таке, ти через стіни сидиш, і те, що ти на броні їдеш в відкритій. 55-річний Олександр – військовий з досвідом. Служив в Афгані. За що в АТО отримав позивний «Дід». З 242 днів оборони Донецького аеропорту 35 діб стояв на захисті стратегічного об'єкта. На його рахунку кілька запеклих боїв за старий термінал наприкінці листопада. Старий термінал тоді 30 числа здали. То, що не було туди, як підвозити боєприпаси, а бігали туди, переносили з нового термінала. Під час штурму штурмували з трьох сторон, то просто вже оттуда подачу не було як робити. Донецький аеропорт першими поїхали захищати кропивницькі спецпризначенці. За стійкість духу наших військових ворог нарік кіборгами. І вони це підтвердили. Адже в запеклих боях за ДАБ бійці вистояли, а от бетон – ні. Перший раз я був на диспетчерській вежі, яка завалилася 13 січня. І то, що там передаю, що це були наші глаза, коли ми були, по нам попав два рази град. І одразу ми, як зайшли, ми до 7-го поверху піднімалися, слідили. А після того, як по нам попав град, вже 3,5 поверха, вище ми піднятися не могли, то що ступеньок не було. Град на той час вже завалив це все. Захисники ДАБ утримали оборону з катастрофічним дефіцитом зброї. Через оточення доставляли боєприпаси і вивозили поранених у суцільній темряві. Олександр в аеропорту отримав дві контузії, тож на третю ротацію в аеропорт його не пустили. 13 числа ми зайшли в Пєско для того, щоб заходити. 14 числа нас ще перепровіряли всіх, ну, приїхав наш медик і нас одібрав 5 чоловік і сказав, що я не дозволяю заходити в аеропорт. Але Олександр продовжив службу на сході країни, поки в червні 15-го не отримав поранення під Авдіївкою. Наразі дід допомагає військовим як волонтер. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, ТВ Новини, СБН.